Анонсоване на сьогодні перемир'я на сході країни так і не настало. О першій ночі, вночі бойовики розпочали обстріл щастя на Луганщині. З мінометів та гранатометів били майже 2 години. На світанку окупанти вдарили з мінометів по Троїцькому, повідомили у штабі. Минулої доби зафіксовано 7 обстрілів. Втрат серед бійців немає. Із Широкіного матеріал наших кореспондентів. Після тривожної ночі в Широкіному настав не менш тривожний день. Морпіхи розвантажують боєкомплект. Переконані, зброя має бути завжди зарядженою і готовою до бою. Ворог будь-якої миті може почати атаку. У будь-який момент, не знаю, зараз сидимо спокійно, може бути все. І можуть починати тут прилітати СПГ, міномети їхні працювати. Стрілкотня. Сьогодні, кстати, працював їхній снайпер. На стрілянину з автоматів і кулеметів бійці навіть не звертають уваги, але голови з окопів зайвий раз не висовують. Буває, що краще пригинатися, не помішає по окопу ходити, прилітає, буває, з усіх сторон. Стой, 6 часов прилітає, так. Вони там в бой ведуть, і воно так чисто случайно так залітає, буває. Морпіхи кажуть, випадкові кулі – це ще півбіди. Нерідко ворог відкриває і прицільний вогонь із дещо серйозніших калібрів. У цей момент головне – вчасно сховатися. Зараз працює в основному 73 мм – це СПГ, так само 30 мм – це АГС-17. Іноді буває, виїжджає міномет. Так називаємо блуждаючий міномет, щоб було тяжело його нащупати. Бійці розповідають, такі обстріли в Широкиному трапляються по 4-5 разів на день. Бойовики відкривають вогонь зі станкових гранатометів. Морпіхи рекомендують деякий час пересидіти в окопі на колінах. Мовляв, що ближче до землі, то цілішими будемо. Після наших кулеметних черг у відповідь окупанти заспокоїлися. Морпіхи, наче й не було нічого, далі займаються своїми справами. Зараз, крім обстрілів, бійцям доводиться боротися ще й з холодом. Тому під час відносного затища хтось біля кулемета, а хтось рубає дрова. Катерина Сривкова, Ігор Левенок, Андрій Костюк, Сергій Байдала, з Приазов'я. Новини телеканал Інтер.